пішов другий місяць ендотерапії. На перший місяць замовив собі інтенсивне схуднення. Результати позитивно вразили, позитивно. Збільшилося відчуття сили та зібраність в думках. Другий місяць вже замовив собі генетичний максимум, будемо дивитися, що далі. Як то кажуть, тема робоча, можна користуватися. Розпаковка. Другий місяць пішов, вирішив спробувати генетичний максимум. Перший місяць мене приємно вразив, думаю, другий місяць буде ще приємніший. В принципі, так. Будемо пробувати. Відчуття сили дійсно збільшилось. Збільшилася зібраність в думках. В принципі, це все, що мені було потрібно. І можна пробувати. Подивимось, що буде далі. Фідбеки будуть. The blood in my veins, oh.